Пані Наталя зараз не просто сажає дерево. Цей молодий дуб – символ вічного життя. Жінка вірить, душа її чоловіка, загиблого півроку тому у зоні АТО, не зникла. І кожен новий зелений листочок на цьому дереві символізуватиме її вічне життя. Ми вирішили, що з отцем Віталієм, що дуб – це все-таки буде символіка на майбутнє всім поколінням, щоб вони знали, приходили сюди і знали, що це душі. Як би в цих деревах є душі наших хлопців, які погибли. Я це дерево посадила в честь свого мужа. Муж погиб под Іловайськом, тому щоб о ньому пам'ятали не тільки наші діти, наші внуки, але й багато покоління вперед. Люди, які втратили рідних під час конфлікту на Сході, прийшли зараз, аби створити вікову алею пам'яті. Акцію, започатковану у Дніпропетровську, підтримала вся Україна. Автор ідеї – відомий піаніст-екстреміст Богдан. Теж саджає своє дерево у пам'ять про загиблих. Тут дерево живет больше, чем человек, следственно, ну, соответственно, память будет больше. И каждое дерево – это герой, который свою жизнь отдал за Украину. И вот дерево будет жить от 100 и больше лет, и 200, и 300 лет из деревьев растут. И вот представьте, если здесь вырастет роща, через 100 лет, через 200 лет люди будут помнить, каждое дерево, оно символизирует какого-то человека, какого-то конкретного героя. Землю, у якій набиратимуться сили могучі дуби, освятили представники Української православної церкви Київського патріархату. Акція стартувала у поминальний вівторок, коли, за повір'ям, душі загиблих чекають уваги від тих, хто лишився на землі. Особливу увагу ми сьогодні звертаємо поминанню невинно загиблих і невинно убієних воїнів, які захищали і захищають нашу країну. Сьогодні в всіх храмах нашої церкви звершували зранку божественну літургію. Поминальні панахіди, зокрема і в цьому нашому храмі, де ми зараз будемо висаджувати, біля якого будемо висаджувати ці дерева. Це тільки початок. Будь-хто може посадити тут свого символічного дуба. А далі до акції приєднаються й інші міста України, аби згадка про загиблих лишалася живою крізь цілі віка. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.